Це наші знакомі, теж свиноводи, і займаються заказували виводок поросят, і забирають цей виводок, що від F1 покрита макстером, цих поросят забирають. Хочуть вести так, без тента, без нічого, так, що вони не повипригують. Застряв поросенок один голова. Та я тут затрижу. Дошка, ти так будеш? Не випрыгнув? Да. Ну, а закрой. А, ну давайте закривати, да? А соломки? Та не надо, сколько тут ехать. О, є соломки. Та не надо, сколько тут ехать. Що їм буде? І так само ж я ради інтересу прослідю у Льошки, який буде рост, інтересно. Это видео буду якраз день, коли він забрав, і узнати через несколько місяців, який рух, темп рух. Щоб зрозуміти для себе, чим краще крити, макстером, або дюрком, або петрем. Ефо. Тут не повипадає тебе? Ти можеш мамці привіт передати. То мама. Не хочешь мамке передать привет? Каждый день так балакает. Не, ну ты же на видео передать привет. Мамочка там, люблю того. Она и так знает. Кажется, я тоже видный считаю, да? Нет, ну как, там да, видный, но хороший видный. Ну, вот это... такую веревочку надо. Это... знаешь так. А ззаду будем запихувати, а? Ну, ми тоді стані самі їх позапихуємо, щоб вони вимазували. Уже згнів, ти вже. Сань, будемо рукавиці брати. Дайте. Щоб вони менше стресов можуть. Корм тут того ж такий сам. Вже зробив 100 кілограм. Щоб менше стресу. Ну а так, друзі, і Льошка привіз нам
одну курку бройлер. Він також професіонально займається бройлером. Кому треба, обращайтесь. Кому треба, наших місцевих, обращайтесь. Недорого і сам бройлер ось такого качества. І нам він так коли-неколи підганяє. Сьогодні даже дуже підігнав, як поговорити. Боже, щось Льошка хотів вам сказати. Нічого не хочу. Так, що, будемо кофати? І ще одна хороша новость. Аська загуляла, це вже в неї другий загул. І Боря покрив Аську. І постійно біля неї треться. Вони друг від друга не відходять на 2 метри. Постійно вони вдвох, постійно вони в місті. Да, Сюта? Да, Борис? Покрив, так що будемо ждати Борисовичей. Поросят забрали, почали займатися своїми дальнейшими планами. Зараз все покажу і розкажу. Все, тут жевжиків немає. Зараз поубираємо. Корм заберу, тут стартовий корм. Треба зібрати, в корму складам свиноматкам. І все, і повимітаємо, уберемо все. І можна буде запускати нову партію потім. Ну, опять нову партію, в мене поросята всі заказані, там останеться з грижею, по-моєму, один і ще там один, то двох сюди запущу своїх. Та й все. До пліт ще руки не доходили. Ну, я ж казав, ми зараз поки пліти плітами, а закінчимо той вагон. І потім перейдемо вже на другий етап, на той сарай, тому що все поетапно. Зробив, закінчив, все вже готово. Так що Сані повитягували тент у нас отакі, ті тенти. Пухай просохне, потім десь зложимо його, бо так в кучі валявся скільки год. Тут у нас що? Ми відбили уровень, вон крейдой, покуда буде бетон. А теж робимо стяжку. Зараз подушку. Розрівняли землю, зробили повністю подушку. І зараз будемо подушку досипати і трамбуємо потихоньку. Трамбуємо своїми силами, своїми лайфхаковськими трамбовками, ногами і так далі. І зробимо потім ізоляцію і зверху залівку. Метал ми вже обшили. Ось отак метр. Ну, диметр, диметр 10. Санька вже їде. Вай. Висипай. І отак ось по чуть-чуть поетапно ми слоями засипаємо і трамбуємо. По чуть-чуть. Метал, звісно, товстий, що ми кожен листок пробивали керно, керном пробивали, а потім тільки прикручували саморези. Ну, тут не рівняли оцю іменно сторону, так як був метал, так і зробили. Уже понизу не будуть лазити миші, ніяк сюди не проберуться через бетон і металічні листи. Та воно їх тут і багато не буде, тому що то ж під вагоном було пространство, воно просипалось, пол прогнувся, просів, а так уже буде намного проще. І потім поза шпакльовим є в мене шпакльовка, там якась стара, ну дивився, вроді би нормально, поза шпаклюємо ті, що повипадало. І осталося з сарая відро на уже розведеної краски. Ми розводили краску на котельню. Сарай в новому котельні. І покрасили, і що осталось? Повне відро уже розведеної краски. Зараз покажу, яку. І покрасимо такою же краски. Якраз я думав, куди його використовувати, те відро. Покрасимо таким цветом внутрі. Ось як у мене котельня в сараї. Отаким сіренький цвіт десь.
Десь відро ми положили, десь іде за бочками, коротше, там десь лежить відро. Отак, тут по кабінету мішки я наскладував, по макуху їхати собрався. І оріхи даєм самим свиноматкам. Також сьогодні у нас ЧП, вибігли поросята і цілу ніч бігали по сараю. Натворили тут діло, все поперевертали, все грязне. І одного вона придавила. Не з цього виводка, а з цього. От з цього виводка одного придавила. Не знаю, яким образом вони вже здорові і якось придавила. Умудрилась придавити. І цей виводок вибіг, і цей виводок бігав. Ну, а це нормально. Ці старше на 5 днів. З першої свиноматки поросят уже нема. Цих ми сьогодні продали. Ту свиноматку я перевів в віддільний станок. Ось вона восстановлюється. В загул вона не приходила. Ну, я думаю, прийде. Прийде, набереться сил, прийде. Я її кормлю зараз хорошо. Хряка її показував уже пару раз. Поэтому, думаю, буде нормально. Хрячок у нас молоденький. Амік. Відкривач він зразу розвідку боєм зробив і все. Коротше, так. Етих позабираємо з цих поросят. І, ну, позабирають, хто заказував. І я цих на свободні клітки, ці дві свиноматки, я сюди вже поставлю тих, хто готовиться к опоросу. Тут теж вже поросята крупненькі, хороші. Ну, бува таке, рідко, ну бува, що вже в такому возрасті якось придавила. Може заліз куди в станок і вона його якось придавила. Може ще щось, неізвісно. Може отак, типу, як до дуги придавила. Ну, вони ж здорові, зразу запищать. Ну, ця той не придавила взагалі, там, по-моєму, в началі одного або двох. А ця взагалі нікого не давила, це тільки перший. Так що такі от діла. А ця свиноматка, що ми ждали одне якоби опорос, вона не поросна і в загул не заходить. Хоча УЗІ ми робили всім чотирьом Ф-кам, всі показали, що покриті. І ця теж, я не знаю, що з нею. Ну, коротше, проблемна якась, її будемо убирати. Я знаю вже по собі, якщо то в началі отаке відбувається, таке непонятне зі свиноматкою, то таке воно і буде продовжуватися. Ну це у мене так, я так замічаю усе на хазяйстві. Тому я не надіюсь ні на що, просто уберу і все. Так що її будемо убирати на м'ясо. З неї не вийде свиноматки. Я брав 4 F-ки з тою ціллю, що в мене типу там одна буде вибраковка, може навіть дві. Тобто я взагалі розраховував на дві хороших свиноматки, а в мене вийшло 3 свиноматки. Ось дивіться, поросятам ще місяця нема, вони вже не влазять. Це їм місяць буде через 3 дні, по-моєму. Ну а ці менше на 5 днів, на 6 днів менше. Еті, все нормально, кантурята. Тут теж все в порядок. Сараї, зараз покажу, скільки в сараї. Двері закриті в сараї, в саремі. 20. 20, ну, з відкритими трьома окнами. Душники відкриті, у них понизу сквозняка нема, а поверху все витягує. Коротше, отак. Ну, все одно я вам скажу, станки, міле діло. Станки більш безпечно, більш зберігаються самі поросята. Тобто, зі станками проще зробити укол свиноматки, зі станками проще обслужувати свиноматку, приймати опорос і так далі. Ну, намного проще. Я привик уже, що станки є, і мені
Как бы отлично. Ну, эту понятно, уберем. Брошкину просила. Покажи Брошкину. Вон она лягает, Брошкина. Лягай, Брошечка, лягай. Вот так. Вон Брошкина, Грижовик и цей, Брошкин брат. А це прийомний Грижовик. Скоро обезьяни вже опороз буде. Це в неї в обезьяни буде опороз в июні. Да, в июні. Обезьянка буде пороситься в нас в июні. Не помню, якого числа записано. Покрита теж дюрком. Поросят в продажі покамість не буде, тому що слідуючі виводки, які будуть в мене пороситися, дасть Бог, там три опороса должно бути. Я ставлю собі на щільові поли. Всі три виводки. Бо ми щільові зробимо, і що вони пусті стоять. Тобто мені ж туди треба запустити штук 20-25. Еті у нас 18 числа буде ровно 4 місяці. Цим 18 числа 4 місяця макстеря, там, що макстером покрита київлянка. А етім 21-го 4 місяця буде. Коротше, отакі діла. Ну, це я їх що потривожив, так завжди тут порядок, тишина. Я вже утром управився. Кече, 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 кече. Амінь, що ти розкашлявся? Коротше, отак. А этим, получається, цим опороз був моїх, ну, це чорні од обезьяни, 2 января. 2 января. А этих грижовик, ця партія, по-моєму, 4-го у них був опороз, це подкидиший, що остався. Тобто, виходить, 2-го числа їм було январ, февраль, март, апрель. 2 марта було 4 місяці. Да, ой, кажу 2 марта, 2 мая 4 місяці. Январ, февраль, март, апрель. 2 мая 4 місяці. От 2 июня їм буде 5 місяців цієї партії. Коротше, отак. Сараєм довольний. Жалоб на сарай немає. Все поки устраює. Ну, не знаю, все нормально. Причин для беспокойства не вижу. Іменно що-що, а по сараю. І, кстати, в сараї немає ні мишей, нічого, не знаю чого. Може, що метал і залівка з двох сторон, а метал у мене ж йде глубже. Що залівка з тої сторони отмостка і з цієї сторони, і метал не можуть залізти. Ну, мишей тут взагалі нема в цьому сараї. Ні зимою, ні літом. Одна мишка раз у мене появилася, і то, мабуть, отсюда з дверей, і почала гризти, а там під кабінетом, це ж поли в кабінеті пінопласт 100 мм, і отам почала гризти этот. То я туди яд положив уголок, і все, миші пропали. Це ще зимою було. А так мишей немає тут взагалі. То питали криси. Криси, якщо чесно, взагалі крису я в себе один раз побачив. Год назад крисака здорового, ми його зразу з тестем вичислили, де він гасився. А він, коротше, собі устроїв жилье там під літнім вигулом. І ми туди я яда наложив. І потім на другий день крисак сидів в сараї для отйома, прямо в жолобку. Я його лопатою заглушив, ми викинули і все. Після того я ні одної криси, сліда, какашки не бачив. Тобто крис у мене взагалі нема. Крис немає, миші, да, де корма. Тут, а навіть в кормовому вагоні є і миші. Тут я підтравлю, і там ото були миші, де зерно хранилося. Ну там зараз теж поли зробимо, і там
обшили, я думаю, буде нормально. Короче, отакі. По этому сараю вообще ничего не робили. Ну, сюда дойдем. Просто куда спешить? Тут у нас что, все готово. Заливай этот низок. То вскриємо мастикою чи жидким стихом, короче, чим вскриємо бока, зальємо ригель і накидаємо плід. І далі обшивати потолок, утеплять. Це все є у мене, я нічого купляти сюди не буду, це тільки пліти купив. Отут крисака. Сидів він у ложбинці, вечором пізно, я його лопатою загасив. Тут теж поросят сюди не будемо, ми тих поросят попродаємо зразу з того сарая. Со свиноматок, щоб стрес був уже в новому місці, а так я їх переведу стрес і потім куплять ще стрес. Так зразу оттуда, щоб сюди не запускати, бо я його заставив, то ДВП в мене, то там мішки стоять з запілками. Коротше, хай вже буде тих моїх уже запущу. Дасть Бог, три опороса пройде, запущу своїх сюди з трьох опоросів, підніму їх тут і перегоню на щільовий пол уже в 3 місяці на откорм. До того времени сделаю кормушки, все сделаем, то есть вот так. Я просто не спешу, минимальные вклады и максимальный выхлоп, чтобы был. Санька уже зове песок возить, бо я до цього возив. А це ж він типа возив мовчки, бачите, нічого не каже. Короче, вот так. І після того, як зальємо повністю вагон, ми потім вже його повністю весь почистимо. Двері я ці теж поміняю. Фронтон ми зашили металом, ну а так, кусками. І все покрасимо в один тон, буде нормально. Ну а нутрянку сіреньким, ото як я вам показував, як котельню. Покрасимо, пошпаклюємо деяка дирочка, деяка трещина. Ну от, допустим, там от. Де гіпсокартон, позашпакльовувати його, все позашпакльовувати, обої пообдираємо, оце ось зашпаклювати, таке все. І покрасимо валіком, закатаємо, щоб під один матів було, та й все. Дуже там не будемо розходитися, тому що все воно стоїть денег, і я щоб не купляти. Те є, щоб металу здер з сарая старого, що розбирали, сохранив, і його ще багатенько є. Так само десь піде тут. Зробили. Там потратився на жмені саморезів і все. Коротше, отакі от пирожули. Цей буде год, поки зернова група храниться тут і в тому кормоцех, кормосклад. Ну, де я корма ділив вагон, там теж піввагона можна затарити. І мені міста хватить на мою зернову групу. А там уже буде. Ну, от, виходить, наготовили пісок на завтрашній день для залівки. Цемент підвезем, цемент я теж купив зарані. Вода тут рядом. Коротше, повністю вирівняли, повністю протрамбували все. Ну, готово під залівку, вон видно лінія, де буде йти залівка. Коротше, отак. Ну, протрамбовано так, що тачки заїжджаємо, вона тачка повна, з піском не грузне взагалі. І будемо ровненько питатися заливати. Завтрашнього дня почнемо. Я думаю, потихоньку, не спіша, і все зробимо. Ось так. Воно ще пісок понад краями куди сяде, тому що воно... Ну, а ставили так сантиметрів, не знаю. Де 5, де 7, ось так. Ну, грубо говоря, хватить. Тут же не для техніки. А так положить, зложить, зайти, походить. І то це тільки цей год, а на наступний год це вже буде мастерська. Полки поділаю, буржуйку поставлю. І буде чисто для мастерської. Весь інструмент сюди перенесу. Щоб зимою так розтопив буржуйку, вогонь теплющий. Тут тепло і щось собі вошкається, робиш. Не клятий, не м'ятий. Ніхто не мішає. Радіо включив, слухаєш, ну таке. І щось робиш, якусь там кормушку чи ще щось.
чи з дерева, чи з металу, коротше, що угодно. А цей год поки так і буде. Так що так, друзі, всім спасибо за внимання і всім пока.